Шановний Михайло Євфстафійович, ми вас вітаємо насамперед з Новим роком та Різдвом Христовим. І щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, тому що ми знаємо, що ви дуже цікаві співрозмовник. Хотіли б вам задати декілька запитань і почути вашу особисту думку. І перше запитання, чим вам запам'ятався 2013 рік і які надії та сподівання у 2014? Якщо говорити про рік, який проходить, 2013 рік, перш за все, що приходить на думку, це, звичайно, криза фінансова, криза політична в державі. Але я не хотів би про це говорити, тому що наш бюджет був катастрофічний, сказати це абсолютно нічого не сказати. Мінус 30 мільйонів, які ми доотримували щороку. Крім того, серйозні такі затримки казначейської служби з виплати заробітної плати, все це воно якось відгукнулося на житті нашого міста. Але місто Кам'янець-Подільський, хто до нас не приїжджав, за кордоном чи з інших міст, відмітили, воно живе, процвітає. Я дуже вдячний своїм підприємцям, своїм жителям нашого міста, які завжди не стоять осторонь наших справ і долучаються до всього гарного, що нас проходить. Ми єдине місто в Україні, яке зробили за рахунок підприємців перехрестя. Ми єдине місто, яке співфінансування утеплені фасади будинків. І це єдине, можна говорити, дуже-дуже довго. Я щиро вдячний кам'янчанам за їхню активну позицію і що вони не стоять осторонь наших проблем. Які почуття у вас викликає зустріч Нового року? Кожної людини почуття Нового року викликає, що народжується новий рік, народжується маленька дитина, народжуються якісь подумки, мрії, а це все пов'язано з дитинством. Для нового покоління це смак олів'є, це смак мандарин, смак цукерок і, звичайно, очікування чогось приємного. Кожна людина про це мріє, не лише тільки діти. Ми дорослі стаємо і все рівно вертаємося своїми подумками до нашого дитинства. Все найкраще це народжується під Новий рік і заключається в самому основному це в мрії, сподіваннях і надіях. Шановний Ігор Антонович, насамперед хочеться привітати вас наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим і побажати вам всього самого найкращого. Як ми знаємо, пройшов вже рік, як утворилось Міністерство доходів і зборів. І можна підвести певні підсумки. На вашу думку, які вони? Так, дійсно, 24 грудня 2012 року указом президента було утворено Міністерство доходів і зборів. В результаті його створення об'єднані дві структури, таких як Державна податкова служба і митна служба. Плюс додалася функція адміністрування єдиного соціального внеску. Скажімо так, на сьогоднішній день можна побачити ті перші кроки, ті досягнення, які в нас відбулися протягом року. Основна мета була в результаті створення надати якісь додаткові можливості якіснішому обслуговуванню платників податків. Під час об'єднання, яке відбулося в найкоротші терміни, буквально за 6 місяців, платники податків в першу чергу не почули ніякого якогось додаткового ні навантаження, ні якоїсь проблем в своїй роботі, ні як з митницею, ні як з податковою. І основний напрямок міністерства цього року був це введення електронних сервісів для того, щоб платники могли здійснювати свою діяльність з найменшим контактом з працівниками податкової і відповідної митної служби. Для цього розроблено дуже багато. Скажіть, будь ласка, які виникають у вас почуття при зустрічі Нового року? Мабуть, як і кожної людини, якщо як керівника, є певне відчуття, що, мабуть, не все встигли зробити, те, що планували. Знову ж таки, є якісь плани, перспективи на наступний рік. Як просто людини. Відчуття Нового року – це, мабуть, те відчуття, яке залишається в кожного з дитинства. Тож Новий рік – це щось казкове, що дійсно якісь задуми і мрії обов'язково збудуться. Якщо там, можливо, Дід Мороз став приходити рідше, то не так часто, як в дитинстві, то все одно відчуття Нового року як свято і казки залишається, мабуть, на все життя. Бажаю, щоб і вас воно так само було. Дякую. Доброго дня, Володимир Васильович. Спершу хочеться привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Як казав відомий письменник і публіцист Джордж Оруелл, немає патріотів там, де мова йде про податки. Вийшло, маєте всі стереотипи. Про вас можна сказати, патріотизм починається зі сплати податків. От, скажіть, будь ласка, сумлінна сплата податків саме вами – це убезпечення від певних якихось неприємностей чи ваш громадянський обов'язок? Дякую за привітання, добрий день. Я теж хочу вас привітати з наступаючими святами. Що стосується податків, я скажу, що, напевно, і те, і друге, тому що ми в першу чергу маємо дотримуватись законів. Це для того, щоб бути законослухняним, для того, щоб не передбачати для себе ніяких ризиків. Але, напевне, має працювати і громадянська позиція, тому що ми всі розуміємо, що держава починається з бюджету. Тож ніяка держава не може існувати без внутрішнього бюджету, який дає можливість функціонувати цьому апарату, цій системі, для того, щоб суспільство могло називатися державою. Тому я вважаю, що однозначно, якщо ти займаєшся підприємництвом, на тобі лежать певні податкові навантаження, ти їх маєш виконувати без сумнівів. Зараз така новорічна пора для всіх і для вас. Які почуття вас викликає зустріч нового року? Напевно, так традиційно склалося, що для нашого суспільства Новий рік – це головне свято, сімейне відчуття початку чогось нового. Зараз, напевно, це той період, коли підводиш підсумки уходящого року, а слідуючий рік вже буде щось нове народжуватись. Плани, якісь проекти, якісь починання, тож однозначно треба чуть-чуть відпочити за ці дні святкувань і потім впрягатися знову в роботу і працювати. Ще раз вас з Новим роком вітаю. Вам теж бажаю, аби для вас цей рік теж був роком починань, щоб ви знайшли себе в цьому житті і щоб ви відчули, що доросле життя для вас відкрите і ви вже дорослі люди. Дякую. Дякую. Вадим Анатолійович, скажіть, будь ласка, чим вас запам'ятався минулий рік? Ну, дуже приємне запитання. 2013 рік для студентів коледжа і для викладацького колективу податкового коледжу був знаменним. У зв'язку з тим, що ми відкрили на протязі року два грандіозних проекти, було зроблено нами. Це перша широкомасштабна благодійна акція в рамках підтримки міського голови, депутата Верховної Ради, за підтримки нашого викладацького складу і студентів, за допомогою якої акції, якою нам вдалося зібрати велику кількість речей, допомогти дітям, які цього потребують, організувати концерт, я думаю, який багатьом сподобався. А другий проект – це той проект, який, я думаю, на якому я сьогодні є присутній, це податки очима студентів за підтримки самих студентів податкового коледжу, який дає можливість всебічно розвиватися і тільки завдяки нашим викладачам коледжу, і тільки завдяки нашим студентам коледжу всіх є можливість напряму поспілкуватися по болючим темам податкового і митного законодавства. Не можу не відмітити ті проекти, які ми постійно підтримуємо і в якими ми є широкомасштабними учасниками. Це і наукова діяльність, про яку наші студенти не забувають. 2013 рік був дуже плідний на наукову діяльність. Олімпіади, конкурси, де є студенти активними, так що підсумовувати підсумки 2013 року можна не одну годину, я думаю. Які ваші побажання в наступному році? Ну, побажання базуються на підсумках дійсно 2013 року. Ми проаналізували і побачили, що ми можемо багато чого зробити разом, багато чого можемо зробити за підтримки міської влади. Я хочу побажати всім жителям міста Кам'янець-Подільська бути активними, підтримувати ті побажання, які виникають в студентів. Самому студентству бути активними, не зупинятися ні в коєму випадку на досягненому, наполегливо йти до своєї мети, бо тільки активний студент може проявити себе в житті. І всі ми прекрасно розуміємо, що якісна освіта – це і є запорука майбутнього. Так що я бажаю всьому студентству активності, наполегливості, ну і бадьорості духу. Бажаємо вам у новому році праці, здоров'я, натхнення, успіхів, фінансової стабільності, процвітання, гарних оцінок в бізнесі і роботі. З Новим роком!